Людей не мають примусово заганяти до бомбосховищ. Під час сирени вони самі повинні турбуватися про власну безпеку. Про це в черговий раз наголошують рятувальники і хочуть ввести жорсткі покарання для тих, хто не дотримується правил при повітряній тривозі. Усе через останні масовані обстріли України. Та чи змінили люди своє ставлення до сирен і що дніпряни думають про таке нововведення, запитаємо в наших народних експертів. Тому що ми всі можуть бігати туди. Я вот, например, не могу. Во-первых, мне возраст не позволяет, во-вторых, сидеть в подвале, извините, с моими тремя инфарктами. По мере возможности стараемся прятаться, как минимум домой. Вот. Ну, конечно, бывает, когда вот так посреди улицы и куча дел еще. Не всегда получается спрятаться, скажем так. Ну, как вы покараете? Ну, как? Закрити в тому бомбосховищі чи як? Чи, ну, як карати? Не всі люди різні, думки різні. Ну, всіх не покараєш. І так хорошо, і так. Ну, це не одна залежить. Як вони зроблять, так і буде. Недавно бачив, просто при тривозі вигнали всіх з Аполло, і всі просто стояли на парковці, чекали, коли це закінчиться. Не даєте людям не працювати, і в той же час збираєтесь гонять. Дуже смішно виглядить, якщо ти прийшов десь в заведення, сів, зробив заказ, тебе принесли кофе, і тут же тебе виганяють. Тоді закройте заведення. Адміністративний штраф, так, можна, для профілактики, щоб люди більш осознанно до цього підходили. Наглядні примери, трагічні, пару днів назад, цьому свідчать. Так що я за. Цим нехтувати не потрібно. Кожен повинен за своє життя відповідати і розуміти наслідки. Треба якось кудись бігти, знати, куди бігти. Якось більше з таких місць должно бути. Ось щоб вийшов і зразу пішов, заховався десь в бомбосховище. Це ж не просто так. Мені кажется, наверно, треба спочатку умови створити. Жорсткими мірами воздействия невозможно стимулировать ни одного человека. Это личная зона ответственности каждого. Понятно, что после ситуации с Кременчугом как бы разбирательства идут и так далее. Но мне кажется, ну, часть людей это устрашит, но на самом деле будут те, которые не будут подчиняться. Поэтому это наша с вами зона ответственности. Почему хозяева зарабатывают деньги, а сотрудники при этом могут пострадать? Абсолютно согласна. Не правило для всех. Не надо говорить, что хотите, прячьтесь, не хотите, не прячьтесь. Все-таки на улице война идет.